Дев'ятикласники 11-ї школи взяли участь у найбільшому уроці в світі. Заняття провели під час ініціативи дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» у співпраці з молодіжною організацією «АЙСЕК». Під час уроку обговорюють шкільну освіту. Дітей поділили на три групи, і кожна має обговорити одну із ситуацій. Наприклад, як адаптуватися до навчання за кордоном. Дев'ятикласниця Марта Магмед каже, під час уроку дізналася про нові методи в освіті. Цей урок, мені здається, має провестися в кожній школі із такими дітьми, як ми, з такої вікової категорії, щоб вони показали, щоб діти знали, як далі розвиватися, бо від нас, можна сказати, залежить майбутнє нашої країни, і нам потрібно виправляти ситуацію, оскільки ще зараз війна, буде як відбудова країни, потрібно буде нові люди, і щоб ми були освіченими, бо доля України в наших руках. Також участь в уроці взяла дев'ятикласниця Анна Луценко. Я вважаю, що отакі уроки – це дуже корисно через те, що от, інтерактиви всякі – це справді розвиває наш мозок. І от, просто діти почули, вони щось для себе винесуть, зрозуміють, і це справді цікаво. Урок провела лідерка команди зв'язків з громадськістю «АЙСЕК» в Тернополі Єва Ковбасюк. Сьогоднішня ініціатива в нас називається «Найбільший урок у світі». Вона проводиться майже кожного року. Вона проводиться саме за ініціативою організації «АЙСЕК» і також це також від ООН ініціатива йде, саме цілі сталого розвитку. Саме на них ми кожного року ми обираємо певну ціль сталого розвитку, тобто цього року це четверта ціль якісна освіта, і ми розказуємо учням про неї, тобто дискутуємо, дізнаємося саме думку молоді на ту чи іншу проблему і загалом думаємо разом більше над рішення. Минулого, наприклад, року ми також проводили цю ініціативу, ми залучили близько 5 000 учнів на цю ініціативу. У нас була саме реєстрація на цю ініціативу, зараз у нас близько 90 амбасадорів. За словами Єви Ковбасюк, «АЙСЕК» – це молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажувань. Її волонтери також організовують освітні проєкти. «АЙСЕК» діє у 126 країнах світу. Найбільший урок у світі де? Тернополі! Діана Качуровська, Тетяна Панченко, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопіль.